Дива не сталося. Московський міський суд очікувано не почув доводів адвокатів і залишив за ґратами усіх 24 військовополонених українських моряків. Вони залишаться у камері московського СІЗО Лефортово щонайменше до 24 жовтня. Окрім Андрія Артеменка, Василя Сороки та Андрія Айдера, для них через поранення арешт подовжили на 2 дні, до 26 жовтня. Сьогодні у суді у закритому режимі розглядали апеляції 13 бранців. Тримання під вартою для перших 11 моряків судді підтвердили ще 16 серпня. Адвокати кажуть, іншого рішення щодо українських моряків від підконтрольного Кремлю суду вони і не чекали. Апелляционные жалобы адвокатов не удовлетворили. Меры пресечения морякам оставили такую же содержание в следственном изоляторе. Все те же самые доводы могут скрыться. Обстоятельства не изменились и все остальное. Заседание закрыли в связи с тем, что якобы в материалах дела есть тайна следствия. И что на судебном заседании это тайна следствия будет оглашаться. Тиждень тому, нагадаю, цей же суд відхилив апеляцію на продовження арешту 11 військовополоненим морякам. Російські ФСБівці захопили 24 українських моряків і військові катери «Нікополь-Бардянськ» і буксир «Яникапу» 25 листопада торік поблизу Керченської протоки. Вже 9 місяців їх незаконно утримують у московському СІЗО Лефортово. Жоден з моряків своєї провини не визнав і просить ставитися до них як до військовополонених.